Подумаем, по-моему, сейчас все нормально, все добре. Уходим. Уезжаем. Добрый вечер. Здравствуйте. Что у вас, операция? Что вам, давай карт-бланш уже, что беспределе. В темное время суток остановили на трассе между Новым и все нормально. Не обижаю. А что остановили? Есть это страшно? Як, ну сам зупинився, сам дає документи. Стоїть машина, подібна спитала, що случилося. Сам я спросив перевірити документи, так? Ну давайте йому документ, нашого. Хто їх дає? Ну я сам думаю, стою, то я вже документи. У вас все нормально? Все нормально. Все нормально. Можете не бачити, у нас все нормально. Все нормально, що таке документи. А що ти ви безпреділі казали? Другий екіпаж поїхав, ганяє. Патрулюємо, все не було. Які у вас підрозділи? Мобільна група, забезпечення безпеки. Здрасте. Що там, щось случилось? Ні, розповідайте, що ви ганяєте. А де ви працюєте? З документами. Він вас моє зупиняє. Зараз бачиш. Начальник департаменту. Під час патрулювання та під час власної служби має бути імкнений обов'язковий навчання. Це якого числа? Тому що ми, допустимо, ми тільки що були, ми їздили за Києво-Святошинським патрулювання, вони не включають. Ви можете тільки на дорогу державну значення. Там стільки зібрати, що ви можете. Цей наказ, номер набрати, ми зайдемо подивимося, де їм будемо казати, що будемо. Я думаю, що другий наказ. Я думаю, ще поки візьмуть другий наказ. Так, а вони що, другий внутрішній? Можливо, що ще другого державного значення, що буде. Ось ви цей наказ не ще. Включаю. Якщо без дня служби, не включаю. 5,3? Ох, вона і світло, так? Світло так, що таке. Це трошки люди, я так... Коли на розворот стоїть, то виключаємо. Буває, що останавлюється, щоб через мене виходить. Я поняв, так? Серйозно. У них просто очі русські, японці. Яркі зробили. Не можу показати. Ну, моя кемагайна японська, тільки машина японська. То реальний розход 5,3 в неї, так? Саме мінімальне, що до води 2,9. На 100 кілометрів? Це на тих гібридах? Це їхали десь так 50-60. Вам бака на год хватає? Чи як? Смотря як їхати. Тут же бак не заправляється, тут міняється повний бак. А як? Вона може їхати на акумулятор? На акумуляторах там десь, ну, всі є. До 50 до 60 розв'язок. А потім вже... Там акумулятор сідає, заводиться обичний мотор, да, і вона... Тобто вона може їхати, коли мотор заглушений? Ну, зараз вона заведена, типу. Це заведено, стоїть. Ого, мотор вона може на цих... Поняв? На... Всіх і фатає енергію. В пробках вона може... Якщо вечором світ включений, то, звісно, не так. Ну, по-разному, на який режим їзди, як там. От як на дворі зараз тепло, то більше питає. Як були морози, заводиться мотор. А як дає динаміка? Хорошо у нас сверло? Ні, хороша машина, хороша. Лучше, що вас. Не стригодно, як ви почнете їх ремонтувати. Королла була у нас. То королла. Потім дасте, ну, заберете свої шкоди. Ось все. Устойчивості буде. Ми поїхали, не будемо, хай хлопці сутки. Добре. Да, я.